Сьогодні хочу показати вам реставрацію суппорта. Дивимося, ну, вставляємо тример, бачимо, що по втулках йде виробітка, втулки старі ми вибили. Дивимося, яка їхня длина. І точити ми будемо одну сплошну втулку. Тобто тут дві коротких, ми будемо точити одну цілу. Точити ми будемо втулку з цельнокатаної бронзи, наружний діаметр і внутрішній точиться з однієї установки, щоб по нашій втулці не було сміщення. Потім нарізаємо канавки для смазки. Забиваємо втулочку, можна запресовувати, але коли ви запресовуєте, вдруг ваш щось попало, можна розвалити супорт, через то ми її забиваємо. Після того, як ми забили, розвернули розверткою діаметром 31,02, а палець наш має мінус 3 сотки, то є зазор йде 5 соток. Там ви смотрите міру, там йде він мінус 2 сотки, мінус 3 сотки, мінус 4, смотрите, де як вимірювати. Далі поправляємо посадочні місця на скобі. Так як, якщо ми зараз це все прикрутимо, наша скоба не буде вертатися назад, бо вона перегріта. Тобто робочий процес, колодки перегріваються, все круте. Шліфуємо пальці по плоскості для того, щоб коли ми прикручували палець, він у нас був в осі, а не був він з наклоном. Шліфуємо один палець, другий палець. Шліфуємо це все на призмі. Призму, коли ми поставили, ми по ній обкаталися, що наша призма також стоїть під наклоном. Коли ми це все пошліфували, прикручуємо до скоби, вставляємо наш супорт і дивимося, що у нас все good. Але остання перевірка це йде на автомобілі, що супорт у нас вертається і з ним немає ніяких проблем. Всім, кому сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте великі пальці вверх і всім дякую за увагу.